Добрий день, Петр Васильевич, можно на секундочку? 14 июня на областной раде вы совершили определенный поступок в адрес Александра Беленького. Как вы прокомментируете? Депутатський корпус обласної ради зменшився на третину. Кількість комісій зменшилась на третину. Повноваження не добавилося в обласній раді. Зате обласна рада приймає рішення збільшити наполовину штат апарату обласної ради. Час війни, коли потрібні кошти на дороги, на афганців, на чорнобильців і так далі. Збільшення на 1 мільйона бюджету на чиновників – це злочин. Я хотів це довести, мені це не дали, порушуючи регламент. Це була моя реакція на хамську поведінку голови. Петро Васильович, извините, я на предыдущих сесіях замечав, що вам как бы не давали слова, останавливали все время. Як ви к этому относитесь? Це деяких керівників є комплекс нашої вартості, боязнь, мудрий думки. Спасибо.